Бункерний дід із сумісництвом президент країни-агресорки Росії Путін порівняв себе із російським царем Петром І. Він заявив, що роль сучасної Росії полягає в тому, щоб нібито повертати і зміцнювати території. Про це він сказав під час зустрічі із молодими підприємцями. Петр І Северну війну 21 рік вів. Казалось бы, там воевал со Швецией, что-то отторгал. Ничего не отторгал, он возвращал. Да, а как? Так и есть, возвращал и укреплял. Вот что делал. Вот. Ну, судя по всему, на нашу долю тоже выпало возвращать и укреплять. И если мы будем исходить из того, что вот эти базовые ценности составляют основу нашого существування, ми, безусловно, преуспіємо в рішенні задач, які перед нами стоять. Старий маразматик Путін продовжує фантазувати про свої загарбницькі цілі. Та ми впевнені, що Збройні Сили України повернуть діда до реальності, як це зробили вже майже із 32 тисячами загиблих окупантів.